Вчора на сесії Чернівецької міської ради 33 депутати підтримали діяльність комплексу «Халабуда» на території парку «Жовтневий». Вони подолали вето міського голови, яке він наклав на петицію про продовження співпраці. Петицію зареєстрував власник комплексу Олександр Батюкевич. Чи законна діяльність комплексу та чи мають бути подібні забудови в паркових зонах міста, про це говоритимемо сьогодні в програмі «Тема дня». Мої вітання. В студії для вас працює ведуча Євгенія Гайфер. Моєю співрозмовницею і спікером програми сьогодні буде Тетяна Шепелько, радниця Чернівецького міського голови з правових питань. Вітаю. Вітаю вас. Також попередньо ми запрошували і власника комплексу «Халабуда» Олександра Батюкевича, проте він відмовився приходити до нас на ефір. Свої причини він не аргументував. Отже, Таню, як я анонсувала, вчора депутати підтримали діяльність комплексу «Халабуда» в парку «Жовтневому». І перш ніж ми будемо говорити про законність чи незаконність такого рішення, от розкажи саме, за що проголосували. От у засобах масової інформації по-різному трактують, кажуть, віддали землю, передали в оренду. І щоб нікого не вводити в оману, розкажи, власне, як саме передбачена ця співпраця тим, щоб проголосували депутати за тим рішенням. Добре. Значить, я поясню. Ви заплуталися всі, тому що підприємець Батюкевич на противагу петиції голови наглядової ради парку «Жовтневий» Олени Кміти, яка попросила заборонити знову діяльність генделику «Халабуда» і знести його, зареєстрував спочатку петицію про продовження співпраці з «Халабудою», а потім ще дві місцевих ініціативи на свою підтримку. І от в комплексі різні назви місцевих ініціатив і петиції заплутали вас всіх, а крім того, оскільки його договір про співпрацю дійсно містить елементи договору оренди, прихована, це і є прихована оренда, а засоби масової інформації висвітили так цю подію. А звучить рішення, яке було прийнято депутатами, на яке було накладено вето міським головою, ось так. Про розгляд електронної петиції громадянина Батюкевича та місцевої ініціативи про схвалення продовження спільної діяльності комунального підприємства «Парк Жовтневий» та фізичної особи підприємця Батюкевича шляхом погоджень умов договору. Ну, взагалі, це тенденція для цього підприємця плутати, наскільки можливо, свою діяльність на тій ділянці парку по Воробкевича 21, бо ви знаєте, скільки різних форм підприємської діяльності там ним змінювалося. І врешті-решт, зараз він вимагає укладення саме договору про співпрацю на предмет розміщення в парку «Жовтневий» автодрому для картингів та об'єктів благоустрою по вулиці Воробкевича в місті Чернівці. Ось, тобто, а яка як форма співпраці передбачена саме цим рішенням? Так вона і буде називатися – угода про співпрацю. Цей договір так і називається – про співпрацю, спільна діяльність. Є така форма господарських договорів, як спільна діяльність, але ніяким чином ці договори не можуть підмінювати договір оренди, який насправді мав би бути укладений. Але договір оренди, щоб ви знали, Женя, ніхто в парку не може укласти, жоден з підприємців, тому що оренда земельної ділянки передбачає поняття земельної ділянки, а вона одна, всі 62 гектара парку, вони закріплені однією земельною ділянкою з одним кадастровим номером. Ніхто, якщо була б оренда так, як вона повинна бути з тими підприємцями, які розбіглися у нас по парку, це з кожним потрібно було виділяти, виокремлювати з парку земельну ділянку, присвоювати кадастровий номер. На кожних, от на цих 1,2 гектара мав би бути присвоєний окремий кадастровий номер. І на ті інші форми співпраці, які є в парку «Жовтневому». Тобто така діяльність і така співпраця є незаконною? Незаконною абсолютно з точки зору юриспруденції. І на це вказав господарський суд Чернівецької області. Це рішення відстояли всі інстанції, і апеляційну, і касаційну. Вступила в законну силу. По ньому був виданий наказ господарського суду по підприємцю Смирнової, що я казала, що наш Батюкевич заплутує нас всіх з формами співпраці. Бо Смирнова, Батюкевич, Батюкевич ОО, Батюкевич ОГ і Смирнова АГ – це все одні й ті самі, ну як, родич, це родич. У нас є невеличка інфографіка з хронологією підписаних договорів між власниками комплексу «Халабуда». Давайте зараз її нагадаємо і повернемося до обговорення.
У 2006 році приватний підприємець Олександр Батюкевич уклав договір з парком «Жовтневий» на розміщення картингу. У 2008 договір на тих самих умовах переуклали з підприємцем Капрановим. У 2010 році парк «Жовтневий» укладає угоду з Оленою Батюкевич, тіткою Олександра Батюкевича. Дають дозвіл не тільки на картинг, а й на встановлення дитячих майданчиків, колиби та альтанок. У 2014 році таку ж угоду на 2 роки переукладають вже з Смірновою Альоною, рідною сестрою Олександра Батюкевича. За нею залишається право переукласти угоду ще на 39 років. Коротенька інфографіка, побачила, Таня. Якщо ми бачимо, з 2006 року є діяльність цього підприємця на території парку, є укладені договори з різними підприємцями, дотичними до нього, з родичами, але тим не менше, якщо це є укладені договори, то чому ця діяльність є незаконною? На яких підставах тоді їх укладали парк «Жовтневий» чи міська рада? Я писала в себе публічно на сторінці Фейсбук, що халабута – це особлення корупції в місті Чернівцях. Це абсолютно правильно. Договори насправді укладалися навіть не на підставі тих рішень, на які вони посилаються в самій преамбулі договору. Я ж юрист, правильно, я читаю те, що я бачу. Так коли я піднімаю ті рішення виконкому і міської ради, на підставі яких ніби з Батюкевичем, Капрановим і так далі укладалися договори, то виявляється, що інвестиційний конкурс Батюкевич виграв на розміщення тенісного корту і бадмінтону. І майданчику для бадмінтону. Картинг не звучить взагалі ніде. В рішеннях міської ради і в рішеннях виконкому ви слово «картинг», розміщення картингу не побачите. З 2006 року. Ви не знайдете це. Для мене це буде відкриттям, якщо ви знайдете бодай одне рішення міської ради. Бо я дослідила з 2004 року його діяльність на тому місці. Таких рішень немає. І при цьому директори парку, перевищуючи повноваження, зловживаючи службовим становищем, фактично укладали угоди не на той предмет, який йому було дозволено навіть рішенням виконкому Чернівецької міської ради. На моє запитання, коли комісія була створена серед депутатів і юристів по халабуді в міській раді, показати, бодай одне рішення, яке узаконює діяльність автокартингу, мені жоден з них не відповів. Ні Батюкевич, ні його адвокат, ні начальник юридичного відділу. Але маніпулюють в засобах масової інформації публічно, серед відвідувачів закладу, що ніби з 2006 року йому там дозволено бути. Дозволено на підставі договорів, жодних рішень власника і виконкому я не бачила. Просто вчора ми, коли слідкували за сесією, дивилися сесію міської ради, то також там звучали такі слова про те, що якщо з 2006 року була дозволена діяльність і міська рада ніби дозволяла таку діяльність, то чому зараз вона має бути забороненою? Оце теж, я ж вам кажу, що да, тобто незаконно діє заклад з 2006 року. В 2015 році суд виносить рішення знести цей заклад як незаконний, встановивши всі обставини в справі. Розібравшись, таку хронологію ж розписав, вияснив, що всі договори так чи інакше втратили чинність, що не введено в експлуатацію навіть той картинг, що розбиратися, як атракціон підвищеної небезпеки, що немає жодних правоустановлюючих документів, які б дозволяли підприємцю існувати на тій території. Крім того, порушено законодавство про природно-заповідний фонд України. Як би це смішно не звучало, парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Вам смішно всім, бо ви занедбали парк до рівня такого, що його важко назвати пам'яткою, але тим не менш, колись люди в 92-му році бачили, як цей парк мав би розбиватися. А більше того, я досліджувала історію цього парку, він виник в 60-х роках. І там науковці навіть приїжджали, з ботанічного саду людей запрошували, з Києва, для того, щоб вони науково подивились на цей ландшафт, розуміли, що це єдина зелена зона в цій частині Чернівців, і колись зробили з нього прекрасну рекреаційну зону відпочинку. І слава Богу, що колись, ще в 92-му році, парк отримав охоронне свідоцтво і цей статус пам'ятки. Принаймні, у нас є можливість на підставі цих документів стверджувати, що будь-яке рішення і органу місцевого самоврядування, і отакого договору, укладеного на підставі якогось рішення, незаконне, бо не відповідає Конституції і закону про природно-заповідний фонд. Таню, ви говорили, що у 2015 році господарський суд Чернівців визнав діяльність парку незаконною. Діяльність халабуди. Халабуди на території парку, так. Недійсним договір співпраці, отакий укладений з Смирновою. І що ви собі думаєте? От є рішення суду, яке є маленьким законом. А що суд зобов'язав після цього?
зробити? Так, зараз я вам поясню. Так от, є рішення суду, яке каже, що договір співпраці містить приховану оренду. Такі договори, де визначено квадратний метр земельної ділянки, площу земельної, укладати у вигляді співпраці не можна, бо це є оренда земельної ділянки. Так замість того, щоб проаналізувати начальнику юридичного управління, юридичного управління міської ради всі незаконно укладені договори на територію парку, вони, виступаючи перед депутатами, стверджують, що якщо є такі інші незаконні договори, то давайте і схалабудуємо, будемо і далі продовжити такий незаконний вид співпраці. Ну це ж абсурд, це ж неправильно, це незаконно. І що ви запитали на рахунок? Суд, яке рішення виніс суд? Суд виніс забрати, але знову ж таки маніпуляція, буде маніпуляція від сторони Батюкевича, рішенням суду вона є постійно. Щоб майно Смирнова, ФОП Смирнова забрала своє майно і звільнила земельну ділянку від незаконного автокартингу і відповідно того, що інших генделиків, які там розташовані, бо там генделика буде, і 30 альтанок вже розповзлося по загальній території, от ту, яку він прописав. Чому ж приписи суду не було виконані? Тому що Смирнова надала в Державну виконавчу службу документ, що її майна на тій території немає, є майно іншого підприємця, вона не знає якого, Батюкевича ОГ, Батюкевич ОО, чи Капранова покійного. Ну, тобто ви розумієте, да? Коли щось самовільно встановлено, встановити право власності на це майно неможливо, бо воно самовільне. Для того, щоб воно мало якісь ознаки права власності, його принаймні треба зареєструвати. Але я думаю, що якщо би, не дай Бог, буде підписано такий договір до 2055 року, повірте мені, через суд, як це зробили інші підприємці, ми побачимо там узаконену якусь нерухомість, як, бодай будку собачу, а далі буде все за сценарієм, який ми маємо в інших частинах парку Жовтневого. Нагадаю, ми запрошували до участі в ефірі підприємця Олександра Батюкевича, проте власника комплексу «Халабуда», проте він відмовився до нас приходити. Однак вчора на сесії міської ради була представниця Олександра, адвокат Валентина Софіак. Давайте зараз послухаємо її думку і повернемось на обговорення. З жовтня минулого року Батюкевич пройшов всі комісії депутатські, і він пройшов робочі групи. Робочі групи, по-моєму, дві групи складалося, чи три, але він їх теж пройшов. І на сьогоднішній день ви дорікаєте членам громади, які звернулися до вас з петицією про умови договору, що там сума якась не така, яку ви вважали би за необхідною. Але цю суму чекали від вас пропозицій. Це була пропозиція від мешканців міста, ну, жодної пропозиції від вас не було. Ви сьогодні кажете, ви наклали вето. Депутати дослухалися минулого разу, дослухалися до громади. Вони прийняли рішення. Ви одноособово перекреслили і думку чернівчан, 1500 мешканців Чернівців і 9 громадських організацій. Ставилося питання вашими радниками, що Батюкевич займається незаконною господарською діяльністю. Для депутатів я пояснюю, про яку господарську діяльність незаконно йшла мова. Два вулики, він незаконно добуває мед. Далі стояло питання знову ж вашими радниками, коли вони заперечували умови цього договору, що там є самозахоплення. Коли ми спитали, яке самозахоплення, просто поясніть, там стоїть Буда, в якій сидить пес, і навколо нього сітка. Ось це нам також дорікнули. Інших дорікань не було. Єдиний саме Батюкевич, хто розробляв проекти, як того вимагала міська рада, замовляв екологічний аудит, як того вимагала міська рада. Да, не хочеться читати, тому що все, що робить Батюкевич, це відповідає вимогам закону, але не хочеться слухати. На сьогоднішній день до вашого розпорядження ніби є обґрунтування, але разом з тим це обґрунтування зовсім не стосується того рішення, яке приймалося депутатами, тому що депутатами погоджувалися умови договору. І жодний пункт цього договору не суперечить ані природозаповідному законодавству, ні законодавству, яке охороняє навколишнє середовище, жодному законодавчому акту і в тому числі Конституції.
Отже, ми чули, були відповідні комісії, ні про яке самозахоплення, за словами адвоката, не може йти мовою, і все відповідає вимогам закону. Пані Тетяна. Так, достатньо маніпулятивний виступ з точки зору юриста, однозначно. Швидше на емоцію спрямований, ніж на юриспруденцію. Тому що розбирався і саме зверталася увага і представника Батюкевича, і його самого на те, що договір про співпрацю містить приховану оренду. Вони це чудово розуміють. Вони розуміють, що якщо зазначена площа земельної ділянки, якщо зазначено розташування земельної ділянки, це все прихована оренда, і цьому вже колись дав оцінку суд. На рахунок вуликів і, знову ж таки, будки собачі, знову ж таки, маніпуляція. Ми знаємо, скільки там зайнято території. Ми всі чернівчани, ми знаємо, як захопила Халабуда парк Жовтневий. У нас дійсно цих 12 350 квадратних метрів захоплено альтанками, дерев'яним зрубом. Там стоїть вже і на фундаменті будинок дерев'яний. Там є дійсно захоплення землі. Але це питання не до Шепелько і не до Каспрука. Чому правоохоронні органи бездіють? І чому у нас з січня 2019 року відкрите кримінальне провадження? А ви писали звернення правоохоронного органу? Так, звичайно. За статтею 197 прим, частина друга, захоплення особливо цінних земель. Він підпадає під ознаки злочину, підпадає під цю статтю. І жодного руху від правоохоронних органів, від прокуратури по кримінальній справі цій ми не бачимо. Міська рада туди відкрив кримінальне провадження Юрія Воронка, члена наглядової ради парку Жовтневого. А міська рада надала свою заяву про долучення її в якості потерпілого, визнати її потерпілим в даному кримінальному провадженні. Але я не знаю, чи буде там справді перспектива, якщо з січня місяця ми жодного не отримали фідбеку від тих органів. Таню, стосовно депутатів, які вчора проголосували за це рішення, все ж 33 депутати. Якщо аналізувати сесії міської ради, то депутати рідко так одностайно голосують за будь-яке рішення. 33 підтримали за. Якщо ви говорите, що це є незаконним, чому ж тоді все ж така кількість депутатів, на вашу думку, проголосувала за це рішення? Так, ви знаєте, я відрізняюсь, напевно, від політиків тим, що я вмію говорити чесно те, що я думаю. Оскільки в фракції «Європейська солідарність» є депутат Максимюк, який має бізнес в парку Жовтневому. Ми всі знаємо, це так само незаконний бізнес, це синій папуга, який узаконив собі право власності судовим рішенням, а потім через узаконене право власності отримав отаку співпрацю з парком Жовтневим і, відповідно, шмат земельної ділянки, де він розташувався. Є така одностайність у голосуванні депутатів. Кожен з них зробив щось в цьому житті незаконне і не один раз. І не дивлячись на те, що вони такі здійснюють незаконну діяльність, вони не вважають, не соромляться бути представниками нас, територіальної громади міста, і голосувати фактично проти територіальної громади. Ви що залишите дітям? Ви залишите парк пам'ятку садового паркового мистецтва, чи генделики, альтанки, зрубані дерева, шашлики? Що ви залишите нащадкам? Ви будете в храми ходити і молитися за онкохворих дітей і виділяти кошти і там сльозу пускати фальшиво, що у нас купа онкохворих дітей, чи може ви збережете їм зелені легені? Але послухати Батюкевича, то він месія на тій стороні парку, він месія, він вас врятував від наркоманів, від шприців, розкиданих на 12 350 квадратних метрів, і подарував світу халабуду з шашликами, з розпиттям спиртних напоїв і з загадженою фекаліями території. Якщо ми попередньо говорили про депутатів, які все ж проголосували за це рішення, ми хотіли сьогодні поспілкуватися з всіма керівниками фракцій для того, щоб вони сказали свою думку. Ми всіх, на жаль, записати не змогли, але також ми записали і тих, хто виступав з цього приводу на сесії. Давайте зараз послухаємо і повернемось до обговорення.
Два роки говориться про те, щоб зробити зонування. У нас є профільний департамент, у нас є профільні заступники, у нас є, знаєш, що Хілько піднімала це питання. Скажіть, будь ласка, от ви керівник парку, що на сьогодні зроблено, чи розроблена така схема, щоб цих чвар не було, щоб вже був відповідний генплан парку. Я знаю, що Василь Сидорович особисто вносив пропозицію, щоб внести бюджет ці кошти, щоб це впорядкувати, щоб не було тут цих городян, щоб не було цих політичних сутичок і так далі. Щоб у нас була якась рівноправі в місті Чернівці. Ну, вже теж можна багато чого назвати, де так ось так воно пройшло і в тихому, де місто потеряло мільйони доларів за ті земельні ділянки. Кожен з нас є розумною людиною. І прочитавши ті зауваження, ви чудово розумієте, що наразі немає ніяких існуючих договорів. І те, що зараз відбувається, це ніщо інше, як самозахоплення. Щойно Сергій Васильович озвучував, що є пропозиція існування халабуди, але в законний спосіб. Якщо брати по халабуді конкретно, прийшла велика кількість людей, які просто ну вимагали від нас, що це має бути подолане. Про те, що це їхні робочі місця, вони там працюють. І дуже багато різних аргументів. Скажіть, будь ласка, як іти проти людей? У нас цілий юридичний відділ підготовив проєкт рішення, коли голосувалося все, що все правильно, все нормально, а тут вдруг щось не так. Тому було прийнято рішення підтримати людей. Фракція голосувала за рішенням по халабуді, тому що це була вимога чернівчан, була петиція підписана відповідно, було зібрано більше 1500 підписів, що вони проти того, що було якесь вибіркове відношення до підприємців, так як зараз у нас функціонує не один підприємець працює в парках. Чому саме до цього підприємця якесь відношення, не зрозуміло мені. Взагалі даному підприємцю на конкурсних умовах надавалася земельна ділянка ще 15 років тому, Миколою Трохимовичем Федоруком. Ми почули думки деяких депутатів, чули, що хтось просто не хотів іти наперекір чернівчанам, які прийшли в сесійну залу. Депутатка Юлія Савтенко, єдинника, не проголосувала за це рішення. Ми також чули аргументи, чому. Але також депутати говорили про те, що чому мають такі бути винятки саме до цього підприємця, що функціонують і інші заклади, і на яких умовах вони функціонують. От я і кажу, що Василь Сидорович, який хотів і генеральний план жовтнево, бо узаконити хоче свою синю попугу на цьому генеральному плані. Я знаю, чого він хоче, генерального плану жовтнево. І Наталя Козлова, як колишній депутат міської ради, і яка має незаконну стоянку, ну тепер по цій стоянці щось ніби вирішено, в тому числі і фракції «Рідне місто». Я вам зараз поясню, не може бути на підставі того, що хтось незаконно функціонує, і далі продовжувати беззаконня, бо інакше ми тоді втратимо все. Колись хтось має прийти і сказати, це незаконно, вам уже суд сказав, що це незаконно, зупиніться і, будь ласка, перегляньте свої відносини в парку Жовтневому. Якщо мали бути якісь інші форми, а не співпраця така, яка дозволяє захоплювати великі шматки землі, ви чуєте, до 2055 року, це неможливо. Крім того, це є грубішим. Ну, крім того, що це є дійсно в збитки для територіальної громади, бо якщо би той шмат здавався в оренду як за конкурсом і так далі, це значно би інші були гроші. Це я не про гроші. Чому така саме така вартість? Хто її встановлював? Як вона регламентується? Коли це встановив сам підприємець, і він любить це маніпулювати, казати, що він готовий платити більші гроші чи ще щось подібне і так далі. Ми заперечуємо взагалі можливість існування на тій стороні комплексу «Халабуда» тенісний бадмінтонний корт. Вибачте, з 2006 року, коли ти мав рішення по тенісному бадмінтонному корту, вирос автокартинг і генделик з 30 альтанками. Ти нам розказуєш, що там має бути щось для здорового довкілля. Так не може бути. І щоб ви розуміли, от я перераховувала Козлова, Максимюк і Петришин в парку Центральному і так далі. Ці всі форми співпраці незаконні в парках, пам'ятках садового парку мистецтва місцевого значення, якими є обидва парки в Чернівцях. Юристи дають належну оцінку і приводять всю діяльність в парку відповідно до законодавства, а не дозволяють додавати ще беззаконня в зв'язку з тим, що це беззаконня існує дотепер. З цього приводу в нас є коментар директора парку Жовтневий, давайте його послухаємо. Тривалий час уже стоїть питання про наявність законних підстав функціонування одного із об'єктів інфраструктури на території парку. Діяльність цього об'єкта потрібно привести у відповідність до чинного
законодавства. І як є така пропозиція, це моя керівника, щоб привести і щоб були законні підстави і функціонування об'єкту, і законні підстави укладання договору між суб'єктом господарювання одним і іншим. Чітко визначено, що суб'єкт господарювання, який виявив бажання працювати на території об'єкта заповідного фонду, повинен надати на розгляд сесії відповідної ради розроблений та погоджений в встановленому порядку проєкт облаштування об'єкту інфраструктури. І в разі, за результатами розгляду, в разі, якщо даний проєкт буде вже затверджений, тоді вносяться зміни до наявного, який є ескіз генплану парку. І визначається, що цей об'єкт може бути в такій формі, в такому місці, на такій території. І тільки після цього можна розглядати питання про форму і вид договору, який буде укладатися між комунальним підприємством і суб'єктом господарювання. Пані Тетяно, от ми почули коментар, тобто за умови переведення у відповідність генерального плану парку таких питань не повинно виникати по співпраці, чи все ж вона і тоді буде вважатися незаконною? Треба пам'ятати, що парк, пам'ятка садового парку мистецтва місцевого значення, на території парку забороняється здійснення будь-яких видів діяльності, які суперечать завданню і цілям парку. За будь-яких умов? За будь-яких умов. Це закон про природно-заповідний фонд України. Генеральний план буде розроблятися з цим врахуванням. І не забувайте, у нас є наглядова рада парку Жовтневого. Ще на засіданнях наглядової ради визначалася оця зона, де від Комарова до Південно-Кільцевої – це зона спокійного відпочинку, без генделиків, без атракціонів. Звертався і не раз зверталися підприємці з бажанням щось розмістити на цій стороні. Всім було відмовлено. Халабуда не має пріоритету перед кимось іншим. Але зараз все ж цьому підприємцю, як я розумію, дозволили працювати. Як далі буде тут регламентуватися ця діяльність? Чи буде договір підписаний? Коли він має бути підписаний? Хто його буде підписувати? Чи це буде підписувати директор парку? Депутати рекомендують укласти договір і докладають оцей проєкт договору, про який я вам говорю. Директор парку, як посадова особа комунального підприємства, буде нести весь тягар відповідальності за те, що він підпише незаконний договір, який містить елементи прихованої оренди, без земельних торгів, без відповідного аукціону і так далі. Тобто його відповідальність, звичайно, посадова особа не захоче підписувати такий договір, брати на себе весь тягар відповідальності. Тобто і далі будуть продовжуватись. Депутати не вирішили ситуацію, насправді, складуть. Не захотіли. Не захотіли вирішити в законний спосіб. Що ж, я думаю, ми будемо повертатися щодо цієї теми. На цьому ми будемо завершувати. Ми сьогодні спілкувалися про діяльність парку в Жовтневому приватного комплексу «Халабуда» з Тетяною Шепелько. Дякую вам сьогодні за розмову. Також нагадаю, ми запрошували і власника комплексу Олександра Батюкевича, проте він відмовився приходити до нас на ефір. На цьому ми будемо завершувати. Гарних вам вихідних і до зустрічі на телеканалі «Я Буковина».